В день Святого Миколая Чудотворця до Бориспіля завітає єпископ Переяслав-Хмельницький та Бориспільський Димитрій. Цей сан він отримав місяць тому. Раніше Київська єпархія підпорядковувалася власне самому патріарху Київському всієї Руси України Філарету. Але відбулося поділення цієї єпархії на дві частини – правобережну і лівобережну. Під лівобережну частину увійшли 6 районів – це Бориспільський, Переяслав-Хмельницький, Згурівський, Баришівський та Броварський. І цю кафедру, цю єпархію очолив митрополит Переяслав-Хмельницький і Бориспільський Димитрій. Він очолить святкову божественну літургію, яка відбудеться 19 грудня о 10 годині в храмі Святого Миколая Чудотворця. Там же відбудеться його представлення громаді як єпископа. За православною традицією, кожна дитина, яка прийде цього дня до храму, отримує подарунок від Святого Миколая. Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».